Мінімальний розмір пенсії з 1 грудня зріс, становитиме 1497 гривень, близько 89%. Закарпатських пенсіонерів отримують пенсію вже по перерахунку. Сума перерахунку, яку в середньому отримали ці пенсіонери, це порядка в середньому 38 гривень 20 копійок до свого розміру пенсії. В першу чергу йшло підняття людям, які мали стаж, так, яких мінімальний розмір пенсії складав 1452 гривні, значить їм підняття так же сам до 1497 гривень. Не потрібно було пенсіонерам до нас приходити, це все робиться в нас в автоматичному режимі, ніяких заяв до перерахунки подавати не потрібно. Більш суттєве підняття відчули пенсіонери, розмір пенсії яких складав менший розмір, переважно це люди, які отримують виплату з неповним стажем. Сьогодні пенсіонери отримуватимуть мінімальний розмір пенсії, зросли виплати і колишнім працівникам силових структур. У нас в області порядка 10,5 тисяч силових структур, з них зроблено перерахунок 4179, у них середнє підняття склало порядка десь 50 гривень. Відчули збільшення ті пенсіонери, які мають доплати, інваліди війни, учасники АТО, донори, жителі з особливими заслугами, підняли максимальний розмір пенсій. Сьогодні він становить 14 970 гривень, однак таких пенсіонерів в Закарпатті мало. 95 тисяч з половиною пенсіонерів із 264, це ті, які мають від 1,5 тисячі до 2 тисяч. 89 тисяч, майже 90 тисяч, це 50-50, да? Ті, які мають від 1400 до 1500 гривень. Люди, які мають пенсії більше, ніж 4 тисячі, в нас їх в області тільки 5800. Ну і я знаю, що всі буде цікавити, скільки у нас ті, які мають понад 10 тисяч, я би не сказала, що така велика, всього 409. Пенсіонерів. Черговий етап підняття, зокрема, військових чекає вже з 1 січня. Виплачуватимуться 75% суми підвищення пенсії. Осучаснення пенсії відбудеться з 1 березня 2019 року. За попередніми підрахунками, коефіцієнт підвищення становитиме в середньому 17% від суми, яку людина отримувала на момент перерахунку. В загальному на підняття мінімальних пенсій в області витратили близько 9 мільйонів гривень.